see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror. What do you see? Do you see it clearer? What do you see? And what you believe? Cause I'm only human. Останні приготування перед матчем за участі Адідаса і Олімпіка. Я поки вам нагадаю турнірну ситуацію. На даний момент Олімпік йде п'ятим у турнірній таблиці, його активі 16 очок. Команда Адідас замикає турнірну таблицю, тобто йде 10-ї, в її активі 5 очок. Як бачимо, різниця між цими командами 11 очок. Команда «Олімпік» виступає у звичних для себе кольорах, сірих, і вона виступає сьогодні в такому складі. У воротах Дмитро Грицай, перший номер – капітан команди, 20-й номер – Владислав Івченко, 21-й номер – Владислав Беркович, 23-й номер – Микола Гаркавченко, 10-й номер – Владислав Гельзін, 7-й номер – Олександр Грицай. Другий номер – Сергій Либа, 88-й номер – Микита Мазюк, 8-й номер – Олександр Тисленко, 44-й номер – Артем Ющенко і 11-й номер – Роман Лопатін. Команда «Адідас», як бачимо, вони виступатимуть у зелених кольорах. У воротах перший номер – Руслан Бегека, 5-й номер – Андрій Рябець, капітан команди. 10-й номер – Олександр Козин, 17-й номер – Андрій Ляшенко, 11-й номер – Андрій Пронцевич, 3-й номер – Владислав Сироліт, 8-й номер – Олексій Сальтішник, 9-й номер – Іван Тимофеєв і
і 13 номер Микола Лусний. Обслуговує цей матч звична бригада арбітрів Дмитро Сабуров, Олександр Летяк. Поїхали! Рахунок матчі відкрито. І перший м'яч у цьому протистоянні забив Олександр Грицай, сьомий номер команди «Олімпік». 1-0 на другій хвилині матчу. Принагідно нагадаю, що в першому колі перемогу в матчі між цими командами здобула команда «Олімпік». Тоді олімпійці забили команді «Адідас» 4 м'ячі, а пропустили 3 м'ячі у свої. Тобто рахунок був 4-3. Центр, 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 центр
Найближчий рахунок Adidas Olympic рахунок рівний. Зрівняв його Олександр Козин, 10-й номер команди Adidas. 5-та хвилина, 1-1. Микола Гаркавченко відзначається забитим м'ячем для команди «Олімпік» і виводить свою команду в лідери. 2-1 на користь «Олімпік». Це 11-та хвилина матчу між командами «Adidas Olympic».
перевагою один м'яч лідирує лідер. Давай, давай, давай. Да.
пішла заключна п'ятихвилинка першого тайму. Андрій Ляшенко, 17-й номер команди «Адідас», зрівнює рахунок, реалізувавши пенальті за 3 хвилини до закінчення першого тайму. Заключна хвилина першого тайму. Завершився перший тайм матчу «Адідас Олімпік», і в онлайн-таблиці «Олімпік» зараз залишається на 5-му місці, його відставання від 4-ї команди «Канон» складає один пункт. Натомість «Адідас» підіймається з останньої сходинки, тепер він 9-й, в його активі 6 очок. Однак таку ж саму кількість очок має і «Авто Юніон».
розпочався другий тайм зустрічі Adidas Olympic. Нагадаю, після першого тайму рахунок 2-2. Першими повели в рахунку футболісти Adidas, для яких... для яких на другій хвилині відзначився Олександр Грицаль. Згодом Олександр Козин з команди Adidas рахунок зрівняв. Через 3 хвилини Микола Гаркавченко з команди Олімпік зробив рахунок 2-1 на користь Олімпік. І за 3 хвилини до кінця першого тайму м'ячем з пенальті відзначився Андрій Ляшенко, який зрівняв рахунок, зробивши його 2-2. Thank you.
Артем Ющенко з команди «Олімпік», 44-й номер, зробив рахунок 3-2 на користь своєї команди, реалізувавши штрафний удар. До закінчення цього матчу залишається 14 хвилин. Рахунок 3-3. Рахунок зрівняв капітан команди «Адідас» Андрій Рябець, номер 5. 3-3 за 10 хвилин до завершення матчу. Thank you.
нагадаю, що перша зустріч цих команд в цьому сезоні завершилась перемога Олімпіка з рахунком 4-3. А як воно буде цього разу, ми дізнаємось через 9 хвилин. Три рахунок на користь команди Adidas за 9 хвилин до фінального свистка. М'яч для команди Adidas забив Олександр Козин. І до слова, це його другий гол у цьому поєдинку. Наразі в онлайн-таблиці Олімпік залишається п'ятим, а Adidas підіймається на 9-ту позицію, тепер у нього 8 очок. Його відставання від 8-ї команди Рікеркаса складає 1 заліковий бал. Не было, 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 не было
Попередження в команді Олімпік отримав Сергій Либа, номер 2. До закінчення цього матчу залишається вже лічені секунди. А попереду надалі команда Адідас. Перевага один м'яч. 4-3 над Олімпіком. Арбітер добавив до другого тайму 1 хвилину. Лунає фінальний свисток арбітра, який сповіщає про те, що перемогу в матчі Adidas Olympic з рахунком 4-3 здобула команда Adidas. Нагадаю, що в першому колі між цими командами Олімпік обіграв Adidas з рахунком 4-3. Тобто така у нас нічия за сумою двох матчів 7-7.